Україна вперше бере участь у цих змаганнях для ветеранів різних країн, які зазнали поранень, травм чи хвороб під час військової служби. Нагадаємо, попри побутову травму стопи, Євген 4 тижні працювався на милицях. Щойно зняли гіпс, поїхав на змагання національного рівня, які відбулися 15 травня у Києві. Виступав у номінаціях «Штовхання ядра», «Сидячи» та «Пауерліфтинг» серед чоловіків у важкій вазі. Виборов 2 золотих медалі. Відбіркова комісія оголосила склад національної збірної. 31 травня – це 40 українських ветеранів Збройних сил України, Нацгвардії, добровольчих та волонтерських формувань. Євген Олексенко – єдиний запоріжець у збірній. Я не очікував цього разу, я не вважав, що в мене достойна форма. Все-таки без тренувань потрапити у збірну, я на це не розраховував. Це для мене був сюрприз, насправді. В принципі, я десь пів команди знаю, десь приблизно. З кимось в Австралії виступав, до речі. З кимось просто знайомими, з кимось на змаганнях. Насправді, це велика честь захищати міжнародний статус на змаганнях України. І збірно потрапити України – це теж честь для мене. Ну і місто, звичайно, Запоріжжя теж. Честь і відповідальність. Ми отримали 260 заявок, 229 людей прийняли участь у цьому відборі в 11 видах спорту, декілька днів тривали змагання, і ось нарешті ми маємо 40 героїв, які поїдуть в Сполучені Штати Америки. Олексенко Євген, ветеран Збройних сил України, місто Запоріжжя, Запорізької області, змагатиметься у пауерліфтингу, штовханні ядра, кульовій стрільбі. Міжнародні змагання ігри воїнів 8-й рік поспіль організовує Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки. Там, в Орландо, відбудуться цьогорічні з 12 по 22 вересня. Участь у них візьмуть понад 500 ветеранів бойових дій із 8 держав світу: Сполучені Штати Америки, Великобританія, Канада, Австралія, Нідерланди, Грузія, Данія та Україна.